київського «Динамо» Мігель Велозо, який, ймовірно, залишить команду Сергія Реброва, може повернутися до серії А. Італійські журналісти переконані, що наступним місцем роботи португальця буде його колишній клуб «Дженоа». Підставою для таких заяв стала поява гравця на матчі «Дженоа-Аталанта» і той факт, що у футболіста не просто теплі, а навіть родинні стосунки з керівництвом. Велозо одружений із донькою президента клубу. Теплі стосунки склалися і у Віктора Скрипника з бременським «Вердером». Українець залишається головним тренером «Музик» на наступний сезон. Директор клубу Томас Айхін заявив, що Віктор допрацює чинний контракт, строк дії якого закінчується в липні наступного року. Підтримали Скрипника і футболісти команди. Наприклад, капітан Клеменс Фріц від імені всіх гравців заявив, що саме українця вони хотіли б бачити у ролі головного наставника. Зарплата українського тренера у новому сезоні становитиме 600 тисяч євро на рік. Без урахування преміальних і різних бонусів. Понад чверть мільйона людей вийшли на вулиці Лестера, аби взяти участь в історичній події – чемпіонському параді Лестер-Сіті. Для маленького міста це справжня футбольна казка. Адже ще два роки тому «Лиси» за значно скромнішою аудиторії святкували вихід до прем'єр-ліги. Це чудово, наше досягнення неймовірне. Подивіться, що це означає для міста. Ми подарували свято, а наступного року Лестер побачить Лігу чемпіонів. Це фантастично. І ми просто насолоджуємося цим. Варто нагадати, що за 132 роки існування клубу Лестер жодного разу не перемагав у чемпіонаті. Команда Клаудіо Ран'єрі переписала історію. Із геть іншим настроєм завершили чемпіонат вболівальники турецького Ескішехір Саспора. Їхня улюблена команда після чергової домашньої поразки вилетіла із суперліги. Розпачу фанів не було меж. Вони ще під час гри почали підпалювати різні предмети, що в підсумку призвело до великої пожежі. І наприкінці сезону Ескішехір Саспор залишився не тільки без суперліги, а ще без однієї з трибун. Вона згоріла. Олександр Якуба, «Факти», ICTV.